2024 рік ми з вами зараз вже відзначили, і сьогодні будемо запитувати, що ж означає ця комбінація цифр. З нами на зв'язку і вже у нашій студії нумеролог Сергій Ляной. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас, і ви знаєте точно, що означає ось ця комбінація 2024. Для кожного з нас, що вона означає для нашого міста, для України і для всього світу в цілому. Тому будемо сьогодні говорити детально, і для кожного з вас буде, звичайно ж, рекомендація, що потрібно, на що потрібно звернути увагу. Це згідно з нумерологією, з тих правил, які є. Тож, дякуємо, що прийшли. Пане Сергію, розкажіть тоді, будь ласка, що ж означає ця комбінація цифр? Доброго дня, Юля. Дякую, що ви мене запросили. І дійсно, ми живемо у світі, в якому є цифри. І ці цифри мають якесь значення. Кожна цифра – це деяка енергія. І тому комбінації цифр складаються, такі енергії складаються одна до одної, і з'являється інша енергія, яка дає нам такий певний потік. Тож, давайте розглянемо цифри року 2024. 2, 0, 2 і 4. Що таке двійка? Двійка – це пара, це такі рівновага, така емоційна рівновага. І тобто дві двійчки кажуть нам про те, що нам потрібна неабияка, така задвоєна емоційна рівновага цього року. І тому цей рік дає нам такі дві двійчки. Що таке чотири? Стілець, стіл стоять на чотирьох ніжках. Чотири – це така стабільність. Стабільна, така непохитна конструкція. Четвірка ставить нас в рамки. Чотири сторони. Так? Четвірка ставить нас в рамки. Четвірка ставить нас в дисципліну. Тобто четвірка дає нам дисципліну. Вона просить, щоб ми вчилися планувати свій час, планувати своє життя. І тепер давайте просто складемо двійку, двійку. Получимо ще четвірочку, так, ще одна така, яка ставить в рамки. І складаємо дві четвірки разом, і виходить у нас циферка 8. Схожа на безкінечність така. Циферка 8 схожа на безкінечність. Я вже сказав, що кожна цифра – це певна енергія. І у східній нумерології ці енергії – це енергії планет, які впливають на нас. Циферка 8 – це енергія такої планети, як Сатурн. Ті ж східні мудреці, вони кажуть про те, що кожна планета, вона як жива людина, от вона як така певна, сильна, така витримана людина, вона живе вже дуже-дуже давно, і вона має свій індивідуальний, ні на кого не схожий характер і свою деяку місію. Так от, якщо ми заглибимося трохи в східну філософію і подивимося, хто такий Сатурн. Сатурн – це особистість, яка прийшла у Всесвіт для того, щоб наводити порядок, рівновагу. Тобто, війни між світлим та темним, війни між добром та злом йшли постійно. І одні казали, що це вони там винуваті, інші казали, що це вони там винуваті. І тоді верховна ця особистість, вона сказала так, хтось повинен за цим слідкувати. І ось все це так випадково трапилося у сім'ї Сонця. Сонця, його звуть Сур'я у східній філософії. У сім'ї Сонця народилася дитина. Вона теж там непросте народження в неї було, бо в Сонця була жінка Санджая, і вона була дуже така чемна, вона дуже була така добра жінка, але їй було дуже тяжко, бо Сонце, ну, який характер Сонця? Палаючий, жаркий. І кожного разу вона просто, їй було дуже тяжко терпіти цей контакт із Сонцем. І тоді вона знайшла у свого батька в майстерні. Він був такий митець, дуже великий митець. Вона знайшла якесь таке зіллячко, яке було способне оживляти. І вона оживила свою тінь. І тінь була дуже на неї схожа, ну трошки темненька така, але дуже-дуже схожа. Прям однакові. І вона сказала, послухай, я піду трошечки передихну, я там, вона в аскезу пішла в гори, щоб набратися сили, а ти мене заміни.
тільки ж близько до мого чоловіка не підходь. Добре, сказала тінь, але ж то сонце. Як можна не підходити близько до сонця? І от у тіні та сонця народилася дитина. І коли маленький Сатурн народився, і всі його побачили, а тінь же це ж тінь, і він мав темну шкіру. І коли сонце на нього подивився, його батько Сур'я, він почав кричати, це що, це моя дитина чи не моя дитина? І тоді Сатурн відкрив оченята, подивився на нього, і батько теж потемнів. Сталося сонячне затемнення. Угу. І Сур'я, тобто виходить, сонце... що у цієї планети є неабияка сила? Сила. І виходить, що ця сила може впливати на нас на всіх? З народження був наділений неабиякою силою. І батьку прийшлося вибачатися перед ним. І місія цієї планети, цього Сатурна, потім йому Шива подарував ще планету, і він став в неї втілився. Так, може, втілився. Все ж війна буде йти до свого завершення цього року? От дивіться, року. Сатурн наводить рівновагу. Він дає кожному те, що йому, ну, якби, те, що він повинен відробити. Це ж буде стосуватися усієї планети, так? Усієї планети взагалі. Конфлікти можуть припинятися чи ні? Ну, ось як, якщо так ми будемо вже дивитись на цифри. Якщо дивитися на цифру, то кожен, дивіться, це як чемоданчик. Те, що ми туди поклали, те ми з нього дістанемо. Сатурн, він покровитель матеріальної карми, тобто він покровительствує фінансам. Хто впевнений, хто сміливий, хто йде вверх, хто чесний, Сатурн дуже любить чесність, той буде підніматися. У того матерії буде прибавлятися, фінансів буде прибавлятися, ок. Хто вже себе якось там зарекомендував хитруни, не дуже, хитруни, чи... нечесні люди, в них буде... падіння. Тобто ми можемо передбачати падіння якихось фінансових установ, які постраждають і вони просто зникнуть. Щось піде вверх, щось піде вниз. Також у якихось людей буде зріст фінансовий, а якісь ті, хто хитрував, ті, хто якісь схеми там ще що таке будував, їм буде віддаватись якесь таке ну, не дуже приємні. Сатурн не прив'язаний ні до чого, він дуже чесний і він дає кожному те, що той заслужив. Але ж вплинути на цю цифру ми не можемо. Вона вже є. Вона вже є. Так. Як тоді кожна людина може вплинути на свою цифру? Адже ми народилися під своєю цифрою, під своїм числом, своєю датою. Абсолютно. І дивіться, це ж ми зараз з вами розглядаємо взагалі на для планети Земля. Але у кожного з нас є своя дата народження. І тому цифра року у кожного з нас, вона буде індивідуальна. Це так і називається, індивідуальна цифра року. Ну, якщо хочете, то ми можемо прямо зараз відкрити секрет нумерології і навчити кожного глядача для себе рахувати цифру свого індивідуального року. Так, та з задоволенням. Давайте. Я думаю, що ніхто не буде проти. Дивіться, в мене є аркуш, в мене є маркер, але мені потрібна якась дата. Може, ви мені підскажете якусь дату? Та, будь дату? Ласка, ми можемо, будь-яку. Наприклад, ну, от, будь-яку. Візьмемо, наприклад, цифру 5, так? Ні, 5... дату якогось абстрактної людини, просто якусь, дайте дату народження, якусь. Добре, нехай буде, наприклад, 22-го. 22-го. 02-го. 02-го. 2023-го. 2023-го. 2023. Дивіться, 2023 нам зараз для цього розрахунку не потрібний. Тобто ми його закреслюємо. Нам буде потрібно тільки 22.02. І а чому? Нам... Рік ми не враховуємо? Рік ми підставляємо той, який наступив. 2024. Так. Наступив 2024, тобто ми тут підставляємо рік, який наступив 2024. Угу. І робить так кожний. Тобто ми пишемо кожний день, для себе. Місяць і рік, день, який місяць зараз. І рік, який наступив. Угу. Всі ці цифри треба звести до одної цифри. Тобто, якщо 22, то 2 плюс 2 буде 4. 4. Маємо 4 плюс 0 плюс 2. 2. 2. І 2 плюс 2 плюс 4 ми вже вивели, що 8. Це буде 8. Плюс 8. 4 плюс 2 плюс 8 і складаємо. 8 плюс 2 буде 10 і плюс 4 буде
14. Але знову дві цифри. Тоді складаємо. Складаємо. 1 плюс 4. Буде 5. Буде 5. І от для людини, у котрої виявилася цифра 5, у неї рік буде під цифрою 5. Її індивідуальна енергія буде під п'ятірочкою. А для всього світу, для всієї Землі, індивідуальна енергія буде під вісімкою. Тут. Вісімка буде. Вісім. І тепер давайте, ну, якщо всі вже побачили, так, ці розрахунки, вони нам так, я думаю, кожен собі сам вже це розрахував дуже просто. Свій розрахунок. Це дуже просто, на мій погляд. Дуже звичайно, просто. Все скласти, це скласти і все. І все. І додати цифру року. 4 плюс 2 плюс 8, все склали. І тепер же давайте подивимося. Давайте так зробимо, щоб це було як гра. На прикладі, ну, наприклад, дивіться, людина садить яблучне зернятко. Яблучне зернятко. Рік один, рік у кого? Отут. Це ми склали, виявилася п'ятірочка. А якщо получилася одиничка? У когось же получилася одиничка? Якщо получилася одиничка, садимо яблучне зернятко. Одиничка – це коли садимо. Одиничка – це рік, коли треба починати. Тобто той, у кого склалося до одиниці, починає щось робити. Починає нові проекти, стартапи, якісь, міняє імідж свій. Тобто це рік початку. У кого двійка? Двійка – це рік взаємодії. Тобто щось посадили, а тепер його треба ж якось обробляти. І треба помічники. Може, ми не одне зернятко посадили. Треба помічники, треба домовлятися. Двійка – це рік, коли треба приділяти увагу якимось дрібницям. Рік – це коли в наше життя приходять якісь люди, з ким треба договоритися. Це такі партнери. Рік партнерства. Трійка – проросло це деревце, проросло деревце. І ми радіємо. Трійка – це рік, коли потрібно радіти. Це рік, коли потрібно давати собі якусь творчість, надихатися, робити для себе якісь приємні подарунки, радувати тих, хто оточує. Тобто трійка – це рік такої творчого натхнення і радощів. Четвірка. Четвірка, я вже казав, четвірка – це рік дисципліни. Всесвіт каже, а ну, давай вчись планувати, тобто обробляй цей саженець, поливай його, труд. Четвірка – рік, коли потрібно трудитися, і ми бачимо, як виростає прям деревце. Ми його обробляємо, ну, буває важкий труд, і виростає деревце. Але п'ятірочка дає змогу трошечки, це такий вихідний рік, коли можна зайнятися чимось. П'ятірка – це рік, коли він такий дуже вільний і дуже багато якихось варіантів. Це рік, коли можна переїжджати з квартири в квартиру, з країни в країну. Це рік, коли можна міняти роботу одну на іншу. Це рік, коли... І нічого вам за це не буде, робіть, що хочете. Це така хвиля, вона каже, давай, це рік змін, що ти хотів змінити? Хотів з парашутом приїхати? Давай з парашутом. Хотів туди поїхати? Давай їдь туди. Це рік, коли потрібно мінятися. Щось потрібно міняється, міняється, міняється. Шість. Рік, коли у вас там ви виявили шість, це рік такого душевного тепла. Це рік турботи. Це рік, який каже, є люди, які дуже-дуже потребують твоєї турботи. Тому оближ зараз навіть яблуню, потурбуйся про свою сім'ю, про своїх близьких, дітей, жінку, чоловіка, братів, сестер, батьків. Хтось хоче, щоб ти про них потурбувався. Це рік, коли потрібно турбуватися про свій простір. Може, ремонтик який зробити, може, меблі перемістити, може, ще щось таке. Сім. Сім – це рік, ну, такий філософського настрою. Це рік, коли потрібно наймога більше залишатися одному. Це рік, коли потрібно філософ. Це рік, коли людина настраює свій індивідуальний такий компас. Вісім. Вісім на різницю від сім. Сім – це про духовність, про туди вверх. А вісім – це про матерію. Це дві четвірки. Дисципліна, планування, робота з фінансами, сміливість, вміння управляти. І рік по вісімці, у кого рік по вісімці індивідуальний і рік загальний вісім, от їм треба
піднажати. Взятися. Їм треба взятися за себе, і якісь результати їх чекають. І рік, тобто 8 – це коли вже ми зібрали яблука і повезли їх, продали. Фінанси отримали. Зібрали яблука і повезли їх, продали. І якісь винагороди таки будуть? Винагороди. Вісімка дає винагороди всім, хто працював над цим деревом і збирав яблука. Збирав яблука, получи гроші. Згнили яблука, получи голод. Як поводився, так те й получиш. І дев'ятка. У кого получилася дев'ятка, це яблука вже продали, підраховуємо гроші, може десь там в підвалі ще залишилися, ще продаємо останні. І викидаємо ті ящики, чистимо то поле, все відпускаємо, тобто це рік завершення. Рік завершення і підготовки до нового циклу, бо він почнеться з одиниці. Наступного року треба буде саджати. Дев'ятка завершує. Ну це, якщо дуже-дуже-дуже коротко, там можна розповідати часами. Ну, звичайно, але ж основа є для кожного, так? Хто прорахував, хто зараз може дізнатися, що принесе цей рік якраз для кожного з вас. Так, так, так. Тому, це ми але відкрили нумерологічний секрет. Так, це дуже добре. І кажуть, що в нумерології немає поганих цифр, але ось так ми часто звертаємо увагу на там 13, 4, 6 і де кому здається, що ніби ці цифри можуть погано на нас впливати. Ось ви тільки що розповіли, що немає такого. Кожна немає. Цифра впливає так, як ви цього можете заслуговувати, і так, як хотілося би нам йти вперед, так, зважаючи на те, що ми робили до того. Тобто так, нічого поганого в цьому немає. Так, ні жодної цифри поганої немає. Все залежить тільки від нас, від того, як ми цю енергію сприймаємо, як ми її проживаємо. Я вам дуже дякую. Сергій Ляной, нумеролог, був сьогодні в нашій студії. Дуже хочеться, щоб кожен з вас розпочав цей рік з великою вдячністю за те, що було. Можливо, з роботою над собою, над своїми помилками, можливо, з поглядом у майбутнє, що кожен може зробити. І для свого успіху, для успіху усієї держави, ну і в цілому для світу взагалі. Тож дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І завжди наші відео ви можете побачити у Ютубі. До побачення!